Сьогодні суп гороховий. Ми зварюємо на 150, на 180 чоловік. Зварили ми голубці мальчика. Напекли вон пирожків. На сьогоднішній день, звісно, тяжко це все говорити, ну нічого не зроблю. Помагаю, чим можу. 6 годин приходжу і починаю готувати. Із Харкова. Вже 4-5 днів тут. Ми переселенцями були, нас прийняли в одній хаті. Тепер ось Людмила Сергіївна прийняла у себе. Дуже їй вдячні за це. Доки ще тут не будуть якісь воєнних дій, будемо тут. Якщо будуть тут, будемо йти далі, тому що в нас маленькі діти. У мене син йому 2 місяці. Я приходжу, кормлю його, і біжимо, їдемо сюди обратно, і тут щось робимо, працюємо. Подгорна Людмила Сергіївна, кафе «Полюс». Є таке кафе на Молодіжному. Вона нас годує. Сьогодні передала нам голубці, суп гороховий, трошки пирожечків. Ми їй щиро дякуємо.